Спектр медіа говорить. Божевільні. Втеча з психв'язниці. Автор Андрій Кокотюха. Денис Тарасов зняв передусім жорсткий гостросюжетний трилер і вже потім стрічку, темою якої є каральна радянська психіатрія. У повній тиші вщент заповненої кінознавець, ведучий заходу Алік Шпилюк, особисто рахував і оголосив це, червоної зали будинку кіно 18 липня в рамках 15-го Одеського кінофестивалю відбулася українська фестивальна прем'єра історичної драми «Божевільні». Це дебют режисера Дениса Тарасова в царині повного метру. Бо дотепер у його фільмографії є ігрові та документальні серіали. Серед ігрових переважають або детективні, або з детективними елементами, що проявилося в «Божевільних». І увага, зовсім не зіпсувало стрічку так званим «опопсенням» і не змістило акцентів. Про це трохи нижче. Спершу про ідею та контекст. Фільм уже має помітну фестивальну історію. Ще в травні 2023 року стрічку презентували на Каннському кіноринку. У жовтні вона здобула приз глядацьких симпатій на Варшавському МКФ і ще кілька відзнак. І хоча українська прем'єра завершилася оплесками та глядачі встали, авторка ідеї та сценаристка, одеситка Ксенія Заставська, зауважила – приємним перегляд не був. Трохи пізніше, коментуючи мій допис у Фейсбуку про стрічку, і сумом визнала – шкода, що тема не для всіх, а отже ризикує відлякати ширшого, ніж фестивальний глядач. Прокат «Божевільних» анонсовано на 17 жовтня. Я майже ніколи не згоден з арт-оглядачкою Леною Чеченіною в оцінках процесів і результатів у нашій культурній царині, зокрема в кіновиробництві. Проте зараз той випадок, коли підтримую її твердження. Є постійна проблема з промо вже готових стрічок. Багато років тому одні продюсери робили лекцію про промоцію і порівнювали наших кіношників із батьками, які ховають свою дитину у візочку за шторкою, щоб її, не дай Боже, ніхто не побачив. У випадку з «Божевільними» фільм справді дуже важливо не лише правильно подати, а й правильно продати цільовій аудиторії. З розумінням того, що цільова аудиторія саме цієї стрічки потенційно ширша за фестивальну. Адже Денис Тарасов зняв передусім жорсткий гостросюжетний трилер і вже потім стрічку, темою якої є каральна радянська психіатрія. Команда твердить, створила першу ігрову стрічку, котра порушує цю непросту для втілення тему. Ксенія Заставська, як авторка, йшла до реалізації дуже довго і згадує. «Вперше я зіткнулася з жертвою каральної психіатрії у 15 років. З того часу я почала цікавитися забороненою темою. У 2004 році я вперше запропонувала ідею сценарію одній кінокомпанії, на що почула. Не треба чіпати цю тему. Протягом довгого часу я пропонувала сценарії продюсерам, романи видавцям. Але всі боялися висвітлити це ганебне явище». Я змінювала сюжети, але не допомагало. Проте СРСР цієї теми все ж торкалися. Щоправда, лише в комедіях. У дуже популярній і досі цитованій в Україні «Кавказькій полонянці» 1967 Леоніда Гайдая, її героя – студента-фольклориста Шурика, за непрямим наказом неофіційного хазяїна, неназваного Кавказького району, ізолювати у психіатричну лікарню, аби не ляпав зайвого про викрадену цим діячем дівчину Ніну. Там на Шурика вдягають гамівну сорочку. Але з психушки він таки успішно тікає в самій смугастій піжамі. Прямий натяк на примусове лікування в психлікарні є й в іншій комедії Гайдая. Іван Васильович змінює професію 1973, коли в фіналі обох Іванів Грозних запаковують у гамівні сорочки, а героїня Наталі Крачковської промовляє крилату фразу «І тебя вилічат, і тебя вилічат, і мене вилічат». Нарешті на піку так званої перебудови в Україні на студії імені Довженка знято комедію українського режисера Олега Фіалка за сценарієм російського автора Юрія Маміна «Імітатор» 1990. Сюжет побудовано на протистоянні впливового партійного чиновника Лева Козака Олексій Жарков та актора-імітатора Ігоря Луценка Ігор Скляр. Ближче до фіналу Козак, аби приборкати Луценка, завдяки своєму впливу запроторює опонента до психлікарні. Звідки артист тікає? Ще звільняє інших собі подібних, віддаючи накази телефоном голосом тодішнього очільника СРСР Михайла Горбачова. Можливо, були ще подібні приклади. Але, як на мене, цих досить, аби підкреслити двозначність сприйняття заданої теми і ставлення до неї в суспільстві.
для переважної більшості якої слова «психіатрична лікарня» та «дурдом» були синонімами. Офіційна назва підкреслювала суто медичний характер установи. Неофіційна знецінювала тих, хто в ній перебуває. Один із прикладів – Толік, персонаж Олександра Баширова, теж з перебудовчої стрічки Сергія Соловйова «Чорна троянда – емблема печалі, червона троянда – емблема любові» 1989. Цей мешканець комуналки говорив і творив, що думав і хотів. Наприклад, наливав шампанське в бляшаний бідон, розмішував ополоником і ним же черпав, бо так нема бульбашок. Проте йому всі все пробачали, бо він із дурдому, куди регулярно ходить відмічатися. Тобто психлікарня та все з нею пов'язане в часи СРСР передусім смішно, комічно, гротескно. Але разом із тим героїв комедії завжди поміщали до психлікарні примусово, без їхньої згоди та навіть без обстеження. Та що важливо і показово, завжди за наказом начальства. Або всесильний товариш Саахов, або партійний чиновник високого рангу козак. Таким чином комедія, як належить комедії, водночас виставляла радянську психіатрію в комічному і драматичному світлі. Хоча драматичні натяки зчитували далеко не всі глядачі. Чи не єдиний на моїй пам'яті випадок, коли психіатрію прямо показали каральною? Детективний фільм Вадима Дербеньова «Таємниця чорних шпаків» 1983. За сюжетом жінку, важливого свідка, навмисне ізолювали за стінами психлікарні і не допускали до неї нікого. Нюанс у тому, що стрічка є екранізацією роману Агати Крісті «Кишеня повна жита», який побачив світ 1953 року. Тобто каральна психіатрія винятково й однозначно їх нрави – ганебні буржуазні практики. Тим часом для західного глядача ця тема не була і дотепер не є табуйованою. Досить згадати три знаменитих фільми – «Заборонений в СРСР механічний апельсин» 1971 Стенлі Кубрика, оскароносний і теж заборонений у СРСР аж до кінця 80-х «Політ над гніздом Зозулі» 1975 Мілоша Формана та «Острів проклятих» 2010 Мартіна Скорсезе. Всі мають літературну основу. Але якщо «Механічний апельсин» – соціальна фантастика, «Політ над гніздом Зозулі» – соціальна драма, то «Острів проклятих» – детектив у стилі нуар, однозначно жанрове кіно. Характерно, що згадані і незгадані стрічки показують психіатричну лікарню як місце, де можливі втілення тоталітарних практик під виглядом лікування. Але в жодному західному фільмі чи серіалі, як ось «Сестра Рейчард» 2020, не знайдете ідеологічних та політичних мотивів примусового поміщення до психушки. Психіатрія в тому ж «Острові проклятих» каральна, бо до Енді Ледіса, героя Леонардо Ді Капріо, у фіналі застосовують лоботомію. Як і до Рендула МакМерфі, героя Джека Ніколса в «Польоті». Проте в першому випадку це єдиний прийнятний метод притлумлення інстинктів серійного вбивці. А в другому – засіб упокорення бунтівника, який пішов проти системи не з політичних чи з ідеологічних, а передусім світоглядних вільнодумних міркувань. Питання причини бунту раз по раз ставлять і перед Андрієм Довженком, Константин Темляк, головним героєм «Божевільних». Стрічку помилково продають глядачам як українську версію «Польоту над гніздом Зозулі». Бо Довженко на початку поводиться точно як МакМерфі. Бунтує без причини, б'ється, бо б'ється, пускає заборонену західну рок-музику в радіоефір, аби подражнитися з системи заборон. Цим своїм вибриком він уриває терпець свого начальника, котрий викликає міліцію. Далі починається те, що називають правдою художнього кіно. Андрію пропонують вибір між тюрмою та психлікарнею з нормальними умовами. За те, що один раз увімкнув західний рок? Окей, нехай це буде приводом провести глядача у світ радянської каральної психіатрії. Бо чомусь патлатого хулігана замість обіцяної нормальної лікарні направляють до реального концтабору з автоматниками на вишках і санітарами-садистами всередині. Але нехай буде такий привід познайомити як героя, так і глядача з політичними в'язнями, насильно запротореними сюди за свої переконання. Під впливом тортур з одного боку та дисидентів з іншого, протест гіпі-неформала формується з безсенсового у змістовний. За такого розвитку сюжету це справді була б соціально-історична драма. І дійсно, лише для втаємниченої аудиторії. Проте, як уже говорилося вище, автори пішли іншим шляхом, упевнено зайшовши на територію жанрового кіно. Переміщення гіпаря в психіатричну в'язницю виявляється спецоперацією КДБ.
Мета – виявити серед пацієнтів-в'язнів Крота, котрий налагодив таємний канал витоку інформації на Захід про незаконні методи так званого лікування і загалом каральні практики радянської психіатрії. Тим часом Кріт є не лише серед в'язнів, а й серед персоналу. Ближче до третього акту історія набуває чітких ознак формату жанрового кіно, який належить до дуже популярного сегмента під умовною назвою «Втеча з в'язниці». Втративши друзів і переживши зраду, Андрієві таки вдається розробити план утечі. І в фіналі глядач бачить криваву, в кращому дусі трилерів, сутичку між ним та героєм Віталієм Селія, котрому в ролі санітара-наркомана-садиста не треба виходити з образу Муравйова. Найкраща роль у Крутах – 1918-й. За законами саме жанрових стрічок Андрій перемагає в нерівному бою. Тяжко поранений вибирається на волю, передає на Захід свідчення проти радянської каральної психіатрії та промовляє короткий, місткий спіч. Він нарешті усвідомив причини свого бунту. Не просто задля показати тупим начальникам середній палець, це вже політична боротьба, яка мала на свій час помітний успіх. Доказова інформація про радянську каральну психіатрію була озвучена у вільному світі. Божевільні чи не єдине правильне рішення розповісти аудиторії трилерів про табуйовану досі тему? Команда або розуміла це і не боялася знімати жанрову стрічку на непростому для втілення фундаменті, або все сталося само собою. Документальні стрічки про сутність радянської психіатрії та про дисидентів, що стали її жертвами, у відкритому доступі є. Проте художня справді перша. І її справді краще популяризувати в контексті, наближеному до масової культури, аніж заганяти в досить незвичний сегмент правозахисного просвітницького кіно. Детектор медіа говорить.